Від сьогодні, аби перетнути кордон, іноземцям потрібно мати або паспорт вакцинації, або ж ПЛР-тест, зроблений не пізніше 72 годин. Для перетину державного кордону на в'їзд в Україну іноземцям необхідний поліс, свідоцтво або сертифікат страхування, що покриває витрати, пов'язані з лікуванням COVID-19, обсервацією тощо. Іноземці продовжують в'їжджати на територію України при наявності дійсно ПЛР-тестом або при наявності експрес-тесту на визначення антигену в крові, зроблено за 72 години до фактично перетинання державного кордону. До того необхідно в обов'язковому порядку мати страховий сертифікат, який покриває витрати на період перебування на території України. Під час перетинань державного кордону іноземцям, окрім того, що будуть перевіряти наявність всіх документів, буде запропоновано встановити додаток вдома. У разі, якщо іноземці мають або пред'явили дійсний ПЛР-тест або експрес-тест і не мають можливості встановити мобільну додатку вдома, їм буде відмовлено у в'їзді в Україну. Якщо вони мають можливість встановити додаток вдома, вони заїжджають на територію України. І на протязі 72 годин їм необхідно зробити повторно ПЛР або експрес-тест для того, щоб не активувався мобільний додаток вдома і не розпочалася 10-денна самоізоляція. Відповідно, це не стосується іноземців, які мають повний курс вакцинації. Українці, що перетнули кордон до 4 серпня 2021 року, не підлягають самоізоляції зі встановленням та активуванням мобільного додатку вдома. Строк самоізоляції становить 10 днів для осіб, які здійснили перетин державного кордону та розпочинається через 72 години з моменту перетину державного кордону. Громадяни України, які вже виїхали після 04.08, в'їжджають в Україну без будь-яких обмежень при наявності хоча б одного курсу вакцинації, що підтверджується відповідним сертифікатом.